Ось так урочистим маршем шкільні козацькі рої пройшлися до місця першої локації. Попереду чотириденне життя та складні випробування у військово-лісових умовах. Нащадки козаків із Озернянської гімназії знають, що буде нелегко, але це їх не лякає. Кажуть, бажання стати мужніми та відважними джурами переважає. Джури – це ученики, зараз, учні козаків справжніх, вони навчались у них там. Все. Нам хочеться якби пройти той шлях, який проходили козаки, як вони в лісі виживали і варили їжу, які вони були відважні. Те, що вони самостійні і роблять все самі, і їм ніхто не підтримує, просто все самі роблять. А далі був поряд представлення команд. Раз, два, три! Ми команда, дружня сила, справжню боротьбу вступає. Отаман козацького рою Новогуйвинської гімназії зізнався, що його команда ще під час тренувань довела, що гідна називатися джурами. Духовність, шляхетність та витривалість – саме ті риси, якими мають вирізнятися справжні патріоти держави. Для дітей, звичайно, ці всі моменти, вони мають таке більш дитяче значення, як виховання, товаришування, спілкування один з одним, тому що вони всі з різних місць Житомирщини, нашого району. Моя основна, скажімо, одних із таких пріоритетних напрямків – це поговорити за сім'ю, за майбутнє, що треба себе берегти, свою, скажімо, чистоту таку, навіть не тільки духовну, а й тілесну. Перший конкурс «Впоряд» довірили судити отаману Житомирського округу Міжнародної козацької спілки Ярославу Возному. Суддя наголошує, що справжній український козак має бути загартованим та надійним. Ми цінуємо і взаємоповагу, і взаємовиручку, і те, щоб діти прийшли завжди один на допомогу, щоб вони були ініціативні, щоб вони було бажання творити, добиватися успіхів в житті. Поряд один із поміж 10 конкурсів із випробуваннями, які належить пройти учасникам гри, аби отримати козацький титул джура. Смуга перешкод, тропа розвідника – це є стрільба, це є у нас і конкурс таборування, конкурс звітів «Добре діло», конкурс пісні, конкурс «Ватра у колі друзів». В загальному заліку переможе у нас найкращий. І вважаю, що це гра та, яка сплочає молодь нашу, дає можливість їм зайнятися достойною справою і виховує справжніх захисників України. Але не лише титул виборюватимуть учасники військово-патріотичної гри. За перемогу – престижні подарунки, каже один із організаторів Сергій Микитюк. Ми приготували подарунки переможцям. За перше місце буде 3,5 тисячі, вони мають купити палатку за ці кошти. Друге місце – 1900 гривень, це буде туристичний набір. І третє – 700 гривень, там дуже визначити вже з подарунком, на що спрямуються кошти. Переможці районного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» матимуть участь в обласному, який стартує 29 травня на головному майдані Житомира. А головний козацький курінь «Січ» розгорнеться поблизу села Зарічани. Ірина Остапчук, Максим Возний, новини Житомирщини.